Івано-Франківську на сьогодні вже всі поліклініки обладнані електронною системою реєстрації пацієнтів «Медікс». Нововведення функціонує в обласному центрі вже 4 місяці. Та ось обіцяного ефекту у вигляді зменшення черг біля реєстратури та під кабінетом лікарів, кажуть містяни, вони і досі не відчули. У чому справа? Відповідь у наступному сюжеті. Як людей є багато, то й треба чекати, щоб вона записала. Більше того, в соцмережах люди масово бідкаються, що черги не тільки не зменшилися, а навпаки, ще більше зросли. Мовляв, якщо раніше одного пацієнта реєстрували, віддавали йому талон за 2-3 хвилини, то тепер на це витрачають щонайменше 15. Прямо по коридору, 101 кабінет, 201 кабінет. Це є приймальня головного лікаря, і тоді повертаєтеся до нас. Реєстратори зізнаються, черги справді є, та запевняють, явище це тимчасове. Мовляв, все зміниться, коли вони нарешті завершать формувати базу даних людей, які обслуговуються в їхньому закладі. Та на це потрібно ще кілька місяців, адже із 40 тисяч жителів на сьогодні поки зареєструвалося тільки 7. Під віконечком черга велика в даний момент, тому що люди починають реєструватися ще. Через деякий час, коли більшість населення буде зареєстровано, це буде займати менше часу. І тому черги зменшаться. На людину, яка вже зареєстрована, 3-4 хвилини. Крім цього, кажуть медики, зараз багато людей хворіють, і кількість звернень в поліклініку стрімко зросла. Через це і великі черги. Та попри всі незручності, запевняє головний лікар поліклініки, пацієнти роботою системи дуже задоволені. Я робила моніторинг і розмовляла з нашими пацієнтами. Мені цікаво, чи були задоволені від того. І ви знаєте, я скажу, вони задоволені від того, що вони розумієте, що він прийде на першу годину, допустимо, і він попаде до лікаря. Розумієте, і він не чекає в черзі. Правда, самі пацієнти іншої думки. Не подобається мені система. Ну, тому що різні години. 4 дні я вже проходжу медкомісію. Різні лікарі, різний день. Мені здається, що легше було раніше пройти. Не в захваті від нововведень і пан Михайло. Сьогодні він записався до кількох лікарів, до яких потрапити зможе тільки наступного тижня. Та це не єдина незручність, каже чоловік. В поліклініці йому прийдеться знову провести цілий день, адже один із записів виявився на ранок, а інший – майже на кінець дня. Надзвичайно великі ускладнення та реформа 2 і їм, і нам. Треба брати хіба розкладушку сюди і лежати. Треба стояти тут в черзі, зареєструватись. І дають на пару днів на кінець, а не до одного лікаря. Треба мені приблизно до 15 лікарів. Я вже другий тиждень ходжу і ще на тиждень маю. Знаєте, через ту реформу. Раніше я в той же день міг попасти до лікарів. Це незначні незручності електронної системи реєстрації, кажуть медики. І до них людям просто прийдеться звикнути.